Не використати пана Валерія з його досвідом, з його розумінням ворога, з його контактами з нашими партнерами неможливо. Так як карсом намагався тролити нашого президента і ну, казати, так, що... а давайте інтерв'ю. І я б цієї можливості не відкидав. Це серйозна фігура. У нього є аудиторія в десятки мільйонів людей. Затягнути його за ворот в бучу, посадити і сказати, а от тепер тут розмовляємо. Мене звати Юрій Смірнов, поруч зі мною Павло Клімкін, і це новий випуск «Клімкін Поясні. Пане Павло, я вас вітаю. <рес> вітаю пане Юрію. Клінкін пояснює звучить як на мене дуже нахабно, але сподіваюся на гарну розмову. Навзаєм. Звичайно, буде злочину, напевно, не обговорити найактуальнішу подію. Знову ж таки, в нас буде прозалужного, але по таймінгу я одразу обіцяю, це буде не так, як під час нашого минулого випуску. До речі, радимо вам до перегляду. Там дуже багато переглядів, і головне, там дуже багато класно, класних думок від нашого навіть не гостя. Я вже вас можу, можу назвати співведучим. Нас вже тролили, точніше мене, тим, що. Коли я говорив минулого разу, <laughs>, навіть тримав чашку з кавою, <laughs>, ну зараз розмова, я сподіваюся, буде така більше, більш жива. Як, як кажуть мудрі люди, інтерактивно. <laughs> Поїхали. Теж сподіваюся. добре. Власне, про залужного, насправді, в мене буде тільки одне запитання. Ви якраз під час минулої нашої розмови казали про те, що коли ми ще тоді коментували не до відставку, да, тоді були тільки оці всі чутки, анонімні джерела. І ви тоді казали про те, що суспільство потребує пояснення, також його, цього пояснення потребують наші партнери. І вчора президент вийшов зі зверненням, була комунікація. Він, в принципі, там назвав причини якісь звільнення, але е, все одно там, навіть серед моїх там, знайомих, е, не, не всі до кінця розуміють власне. Повністю ці всі причини, от ви, як громадянин, і в цілому, як вважаєте, наше суспільство вчора отримало от те пояснення, про яке ви говорили тиждень тому? Думаю, що ні. Звичайно, нам потрібні нові підходи. Ми це прекрасно розуміємо. Багато років тому мій професор. Квантової фізики розповів мені історію про Ейнштейна. я іноді люблю її розповідати. Як Ейнштейн, який викладав в Цюрихському університеті, роздав задачки з фізики. І один студент підняв руку та каже: Але професор, це ж такі самі задачки, які ми отримали на іспит два роки тому. Ейнштейн сказав, ну добре, але відповіді змінились. І це це насправді серйозна історія, оскільки відповіді дійсно змінилися, чи зможе веки керівництво краще реалізувати ці нові підходи, я не знаю. Суспільство також дуже багато говорить про історію особистих відносин. Особисті відносини важливі під час війни. Ну просто людські, ми ж з вами розмовляємо, і це має бути розмова, яка заснована на довірі на власні взаємній повазі. І це критично для воєнного часу. Звісно, президент, головнокомандуючий президент взагалі відповідає за все. А під час війни він відповідає за військову частину, хоча не має бути військовим. Він гарант конституції, хоча не має бути юристом власна за зовнішню політику, хоча не має бути дипломатом, і він має право приймати такі рішення безумовно. І він має відчувати, що у нього є і довіра, і власна можливість ефективно спілкуватися з людьми, які керують безпосередньо Збройними силами. Тому нові підходи так, ми подивимося найближчим часом. Елемент особистих відносин, якщо <кхем> елементи напруги були. Вибачте за тавтологію, але тут складно сказати, що і як, оскільки ми ж з вами під час засідань ставки не присутні. Тому, напевно, вони теж є. Найближчим часом у нас по Фейсбуку, слава Богу, що я не читаю, але, Ні, але якщо серйозно, то і по поміді, по серйозних мідіа буде дискусія про якісь політичні перспективи. От у мене вчора була цікава напівакадемічна дискусія. Ми от до розмови спілкувалися з американськими друзями про те, саме а як військові змогли чи не змогли побудувати політичну історію. Ну про це ж будуть говорити. І ми говорили про це суто в історичній перспективі. Там згадали Деголя, згадали Ейзенхауера. Я до речі, вважаю, що Ейзенхауер був невдалим президентом, але вдалим генералом. Ми всі читали історію Другої світової деголя хтось вважає дуже контроверсійним, але досі є чимало французів, які були реальні фанати. Я вже не кажу там історію з татюрком, пам'ятаєте, ну греки ж дійшли. 90 кілометрів Данкарі досі є такий монумент. Мандергейм, Пілсудський. Тому буде дуже багато спекуляцій буде дуже багато спроб навколо цього маніпулювати. Я не знаю, чи пан Валерій там хоче будувати якусь там політичну історію. Але в в західних медіа, та й в наших це безумовно буде тема. І спілкуватися з західними журналістами все одно будуть і вони будуть ставити ці питання. І це я говорю так довго для того, щоб сказати так, дійсно комунікація була так. Я, наприклад, не відчуваю, що суспільство сприйме її як достатньо, але комунікація буде продовжена. Комунікація буде продовжена всередині, безумовно, такі питання ні, ні сьогодні, ні завтра, а на перспективу вони виникатимуть. Так само виникатимуть ці питання в розмові з нашими партнерами, причому не тільки журналістами, з політиками. Приїжджає хтось там. З наших партнерів, президенти, прем'єри, міністри заказують, хто завгодно. Приходять вони там до нашого президента, запитають вони хтось побіжно, а хтось, хто має дуже добрий особистий контакт, запитає прямо. Тому комунікація була, ми знаємо, що була зустріч з журналістами, хоча вона там була закрита. І дуже важливо це максимально чесно пояснити. Я би не ходив навколо таких суто політкоректних пояснень. Суспільство воно насправді хоче чесної розмови, і вона, така чесна розмова краще буде сприйматися суспільством. Це моя особиста думка, але так само ми маємо чесно говорити з партнерами. Як тільки ми почнемо ходити, у нас це називають міжкрапельками, мені сподобає, подобається таке український вираз, кажуть, дощем, так от кажуть, дуже класно, тоді у нас будуть проблеми. Так що комунікація, як на мене, вона тільки починається. Вона це перший такий залп. Вибачте за воєнну термінологію під час війни я ні в якому разі не хочу бути цинічним. Ну на мою особисту думку, що якраз прийняття суспільством цієї відставки воно залежить навіть не від комунікації більше, а від того, що буде відбуватися на фронті. Тому що я ми коли готували прогнози на цей рік з соціологами, і я чув від, якраз від директора Київського міжнародного інституту соціології Антона Грушецького, то думку, що без відчутних результатів на е, фронті. Будь-яка заміна головнокомандувача, вона буде таким навіть мовно цвяхом, він сказав політичну труну Зеленського. Ну я би можливо би так радикально не висловлювався, але я погоджуся з тим, що якраз от якщо, наприклад, не буде результатів під уже голованням Сирського, то тоді вже будуть виникати ці запитання. Так, а власне навіщо ви змінювали, якщо нічого не відбувається, я з вами згоден. Юра, але. <сміг> з, одним, <сміг> з одним, але Володимир Зеленський це дуже харизматична постать. Ми ж це все бачимо. Але так само і Валерій Залужний. І в суспільстві є велика повага до збройних сил, але до нього також особисто. І від того, чи е, він знайде і цьому сприятимуть е, е, тут в Києві достойне місце. А не використати і я це кажу без жодного цинізму, оскільки у нас нема зайвих людей під час війни. Не використати пана Валерія з його досвідом, з його розумінням ворога, з його контактами з нашими партнерами неможливо. Як це буде зроблено, є декілька можливостей, яка з них буде вибрана, і чи погодиться він на цю можливість, це теж буде маркером для суспільства. І також буде маркером для наших партнерів стосовно того, чи готові ми, власне, можемо, хочемо зберігати цю внутрішню єдність, чи готові ми колись перейти через якісь складні моменти в особистих відносинах. І це ж не тільки про ці відносини. Насправді під час війни накопичується. Непрості дискусії, вони і стратегічні і тактичні, вони мають бути. Оскільки там, де нема дискусії, ви знаєте, де нема дискусії, там, де нас вже немає. І ми демократична країна навіть під час війни. Ми не можемо не бути демократичними. Якщо ми втратимо наш сенс демократичності, то це кінець. Ми не підемо ні шляхом до Європейського Союзу, ні до НАТО. А розуміння українців як частини Заходу. Отак от, от пов'язана з тим, що ми є демократична країна. Багато хто до 2014 року, і навіть до повномасштабного вторгнення, до кінця не вірив в нас, але так само не вірив, що ми можемо бути демократичною країною західного типу. Навіть серед людей, які наші симпатики, які добре до нас ставляться. Ми ціною того, що що відбувається, дуже багатьох переконали. На жаль, не всіх, але дуже багатьох. Будь-яка щілинка в тому, що нас можуть вважати не демократичними, і з розумінням, що зараз війна, військовий стан і так далі, що у нас мають якісь навіть там початкові ознаки, того, що можна потім. Тлумачити, або що може Крим тлумачити як подачу, як авторитаризм, як бачите, Україна, ну вона ж не демократична. Ми ж казали, що це держава, якась не відбулася, а ви їм допомагаєте і продовжуєте, і продовжуєте це робити. І мене тривожить історія не. Не не владна, мене дуже тривожить історія, що зі складнощами, які у нас безумовно будуть, і в переговорах з ЄС і з просуванням до НАТО дискусія дуже складна. Нам потрібно чесно розуміти, де ми є і які наші які сценарії. У нас в суспільстві може виникнути така тенденція, що ми будемо жорстко антиросійськими. І я вважаю, що тут ми пройшли цю точку неповернення. Але також в якомусь сенсі антизахідними. і от це буде реальна катастрофа для країни. Зараз я хочу долучити до на нашої дискусії наших глядачів. Оскільки ви додивилися до цього моменту, очевидно, вам подобається цей контент. І звичайно, я хочу вас закликати підписатися на наш канал, тому що алгоритми Ютубу працює так, що коли ви підписуєтеся саме під час на перегляду цього відео. То це автоматично розширює охоплення і якомога більше тоді глядачів і користувачів Ютубу побачить цей контент і долучиться до якісної аналітики. Тому просимо прямо зараз підписатися на наш канал. Давайте власне про наших партнерів поговоримо. Тут як жартували вчора Сенат США, вирішив відволікти українців від відставки залужного. І прийняв е, це таке, можна сказати, назвати його процедурним рішенням. <реш> да, да, да. Процедурне рішення погодився розглянути допомогу Україні да, окремо від питання кордону з Мексикою. Власне, е, давайте спробуємо зрозуміти, тому що багато хтось вчора зрадів, подумав, що о крига з кресла. А як ви думаєте, ви чи дійсно ця крига з кресла, чи все-таки нам ще м'яко кажучи треба буде поборотися? За цю допомогу. Зарано. радіти однозначно зарано. Дискусії в Сенаті вони рухаються, рухаються дуже складно. Навіть республіканці, які є переговірниками, вони достатньо конструктивно налаштовані, вони готові шукати варіанти. Серед республіканців є, ви знаєте, ну так, дуже різні фракції, там, кластери всередині, є трампісти, серед трампістів. Трампіст і трампіст це не зовсім одна і та ж людина, як відомому одеському анекдоті. І дискусії складні, до речі, і всередині демократів теж Сенат дійсно зробив крок. Цей крок це перевірка тих, хто намагається займатися банальними маніпуляціями на таку вашивість, якщо хочете. От перевірка на, на слабо. Крок хороший, крок класно зроблений. Подивимось, в яку сторону це все піде. Мене тривожить те, що відбувається в Вашингтоні. Я насправді бачу, що демократи є більшість республіканців, які розуміють важливість військової допомоги, чи будуть вони нас пакувати з Ізраїлем і Тайванем, чи ні. Подивимося. Я вважаю, що тримати цей пакет важливо, оскільки американці мають зрозуміти, чи є у них взагалі зовнішня політика, чи вони з зовнішньої політики вилізають і дивляться на світ через призму телевізора, екрана і щось такого. І це, і це дуже серйозна історія. Але є дуже непрості дискусії про економічну допомогу. Скільки, якої, під які умови ця дискусія ведеться, ми добре пам'ятаємо, що республіканці завжди висувають дві фундаментальні умови. Одна це підзвітність, але з цим, з цим нормально. Як і що, вони це англійський термін accountability. вони його повторюють в кожному вже інтерв'ю. Як мантру, а от друге це стратегія, і це непроста політична історія для демократів. Якщо зараз Байден вийде там з певною, ну хоча й там такою дуже розмазаною стратегією, його потім республіканці, і зокрема Трамп, на цьому будуть мочити і казати: Бачиш, Байден, ну от тут же ж, во ти обіцяв оце. А от цього не склалося, а ми ж гроші дали, а ти обіцяв. І це буде повторюватись на всіх дебатах, це буде повторюватись у всіх роликах. І демократи на це не підуть. Таким чином, потрібно з частиною республіканців домовитись, а що, власне, ми продамо за стратегію. І я б тут пішов в такий креативний наступ і сказав би: ну ви хочете від нас стратегію? Ну, давайте, ми готові. Давайте це буде спільна стратегія, оскільки ми можемо висунути стратегію, коли ми розуміємо, скільки у нас буде допомоги і якої. Ми готові з вами про це розмовляти. Так, це наша війна, але ви наші партнери і союзники. Сідаємо і робимо стратегію. Я вважаю, що ця стратегія має бути не на цей рік передвиборчий, Ця стратегія має бути мінімум на 18 місяців, щоб у нас був місточок за вибори в Штати. Щоб у нас був місточок за європейські вибори, формування там нової комісії, і так далі, щоб у нас був місточок за те, що Путін буде робити після своїх виборів. Це його вибори. Тобто, вибирають Путіна. Яка різниця, яка вона там спакують, звичайно? І в 18 місяців я вважаю, що це абсолютно реальна історія. Ми перейшли до марафону. Класичного марафону. Це може не 42 кілометри, а напівмарафон точно. І ми маємо разом з нашими друзями розуміти, що є у нас, що є у них, що ми можемо їм обіцяти, і власна. Має бути процес погодження ключових пріоритетів, як військових, так і в сенсі економічної підтримки, тобто в сенсі стійкості. Сьогодні Олаф Шольц в Вашингтоні. Я вважаю, що це головний візит з початку року, з точки зору перспектив наших, оскільки саме між Байденом і Шольцем буде. Сподіваюсь, погоджуватись або щонайменше обговорювати стратегію до президентських виборів. У Шольца теж ситуація непроста. Ви бачите, що альтернатива для Німеччини права партія, яка грається на викликах міграції, але на багато чому. На проблемах з зеленою революцією вона набирає. Вона набирає в східних землях. В деяких землях зараз 35-38%. І саме в цих землях цього року будуть е вибори не федеральні, а саме земельні. І якщо альтернативі вдасться заблокувати нормальне формування коаліції в федеральних землях, це буде політична криза. Це буде, скоріше за все, удар по сьогоднішній коаліції це велика проблема. Оскільки німці можна застосовувати будь яке дієслово, вони схаменулися. Ми колись там мочили соціал-демократів, частково правильно, але так, по-дружньому, звісно. Я проти того, щоб э, друзів от так, там, в пральну машину, але я за таку дружню, жорстку розмову. Але зараз Німеччина це номер два після штатів і однозначно номер один. Так а власне, яким чином зараз э, Байден може допомогти Шольцу от в цій внутрішній кризі? Я думаю. Хай би вони разом допомогли нам, домовилися як, я як цік, побудувати, я цік, побудувати місточки, коли немає американської допомоги. І скоріше за все, навіть якщо Сенат і Конгрес проголосують, і Байден швидко підпише, коли цей весь процес піде, все одно йдеться про тижні і місяці. Тобто, це не йдеться про дні. Ми це прекрасно розуміємо. Якщо німці і інші наші друзі вони перекинуть частину фінансування, як і Європейський Союз, цих 50 мільярдів, і перекриють цю велику щелину, на подивимось, наскільки це буде дуже важливо для нашої стійкості. Це буде важливий сигнал Путіну, що партнери між собою спілкуються, що солідарність і головне здатність приймати рішення так. Путін ставить на те, що цього року йому вдасться переламати хід війни. Він виділив 6% ВВП на безпосередньо на війну. А якщо рахувати повністю, оскільки там третина бюджету закрита. То десь 8,5% можете порахувати це шкільна арифметика, Скільки це грошей і скільки виділяється? Тому саме цей рік абсолютно критичний з точки зору показати, що захід навіть під час виборів може працювати, і це сигнал путіну, але це також сигнал іншим, тим самим там іранцям, китайцям. Я уж не знаю, товариш кімчинин який сигнал там читає чи не читає. Але це там окрема дуже цікава до речі. Тема тому цей візит однозначно найважливіший для нас з початку року. Шольц і його команда почали. Хоча, як на мене, все одно занадто обережно, але почали тестувати лідерську роль в Європі. Поки що так кінчиками пальців у Макрона там свої проблеми. Подивимося. Як він їх вирішить, але тим не менше ну, для нас без вовне, Шольца нічого не вирішить. Вона щоб ця гонка за лідерство в Європі, вона була, як ви кажете, на користь нам, щоб вони щоб вона була позитивна. Думала, як нам допомогти, щоб так, там вибори європейські, до яких вони почали готуватися, не збили їм фокус по Україні. Вони прекрасно також розуміють, що Трамп не має особливої любові до Європи. Ну так я. Без жодних там Давайте скажу. Я, я пропоную про Трампа і те, що чекає Європу в цьому році, поставити три крапки, тому що я впевнений, що ми це будемо обговорювати і не раз під час нашого давайте розмов. про Трампа дійснада, але буде трошки про Трампа в плані в плані трампістів, тому що я не можу не оминути тему інтерв'ю, яке взяв американський. Хтось його називає журналістом, хтось називає ведучим, хтось називає пропагандистом. Такер Карлсон він приїхав до Москви, взяв інтерв'ю у Путіна. Ми не будемо зараз обговорювати саме інтерв'ю його в плані змісту, але єдине, що я хочу там згадати, що казав в тому інтерв'ю, Путін, про те, що мовляв, от якби тоді там. Джонсон не, не заступився за Україну, то ми могли б цю війну закінчити ще півтора роки тому. І зараз, якщо, наприклад, умовно там за США не будуть допомагати Україні, то ми за два тижні тут все зробимо. І для мене очевидно, що це такий сигнал, якби виборцям республіканців має виборцям саме Дональда Трампа, що мовляв, я він виграє і домовиться, і Україна тут сяде за сіл перемовин. Тому я це інтерв'ю розглядаю не як, скажімо так, акт журналістики, а виключно як політтехнологію. От власне для чого для чого в вашому розумінні було це інтерв'ю? Не путіну, тому що путіну я не хочу це говорити. Я маю саме от так саме республіканцям, трампістам маєте рацію, це політтехнологія. Але якщо це політтехнологія, до цього потрібно ставити серйозно. Точно не зневажливо. Такера можна називати там пропагандистом, але це серйозна фігура, яка користується. Популярністю не впевнений, що там повагою в, в, в буквальному сенсі, але популярністю, в нього є аудиторія. Це ми не можемо просто... У нього від, є не просто аудиторія, у нього є аудиторія в десятки мільйонів людей. Я впевнений, що у нього дуже класні зв'язки. Я власне про це знаю, і з Трампом особисто з багатьма трампістами, але і з. Республіканцями, які не входять до табору трампістів. Тобто, якщо казати про одну людину, яка дійсно номер один, є звичайно і інші класні консервативні там подкастери в Штатах. Я у кого є час, рекомендую їх слухати, іноді. Я коли вже зовсім дістався, там і вже не можу там працювати чи писати там, десь до годині оперше, іноді слухаю, От, корисна історія. Але Такер такеркарсен його потрібно слухати, його потрібно розуміти. Його аргументи потрібно розбирати по кисточках, розуміти, яку емоцію і які наративи він пушить, просуває, штовхає. Він не просто так поїхав до Путіна. Це проговорена з Кремлем. Історія Путін ну зрозуміло, які він там ідеї буде штовхати. Тут нема чого нового, нема, нема що говорити, але він їх так упакує, щоб вони мали доступ до частини американського суспільства і частини взагалі заходу. Ми ж прекрасно розуміємо, що є люди, які мають, як і Такер Карсон, шалено популярність Штатах, той же Ілон Маск. Як би до нього не ставитись, це неординарна людина. Багато його поглядів і думок нас дратує. Але це не значить, що маска можна отак послати і з ним потрібно розмовляти. Маска потрібно тролити. Потрібно жартувати, Видати. відповідати іноді дуже серйозно, іноді саркастично. І ваші колеги мене питали, що такер Карсон намагався тролити нашого президента До і, речі, казати, да, щодо, і казати і казати: А давайте, а давайте інтерв'ю. О, це про відповідь. І я б цієї можливості не відкидав. Я не кажу, що потрібно одразу. На це погоджуватись, потрібно акуратно послухати, що і як він говорить. Потрібно знову таки розібрати, можна зробити декілька класних заготовок. Але іноді потрібно виходити на територію. Я не кажу ворога, оскільки такер Карсон, яким би він не був фанатом Путіна, він все ж таки американець і представляє. На жаль, але тим не менше, мейнстрім республіканської партії. Виходити на незручну аудиторію. Не називаємо це так. Вважайте незручну, з незручним можуть бути цікаві ідеї. Ну я умовно кажу, там затягнути його за ворот в бучу, посадити і сказати: От тепер тут розмовляємо є інші ідеї. Тобто над цим потрібно дуже добре поміркувати, оцінити контекст, оцінити настрій, помірити фокуси серед незручної аудиторії в Штатах. На це втратити серйозні зусилля. Але для нас погодьтеся, це одна з небагатьох можливостей вийти на ту аудиторію, яка не тільки читає такера Карсона, ну з ним там все зрозуміло. Але знову таки 60-80 мільйонів переглядів. Але так само вона читає маска, так само читає інші. Я би, наприклад, подумав, щоб зробити колись таку саму розмову. Хто це має робити? Не обов'язково Володимир Зеленський, але у нього є емоція, у нього є от така. От такий дотик, і в сенсі аргументів, і з маскам. Тобто наші проблеми з допомогою показують, що класичні методи не діють. Ми не можемо достукатись до багатьох американців, які не дивляться класичні центральні канали, не читають газет. ну, В принципі, взагалі. Вони точно не є проросійські, Але. Вони не є проукраїнськими. Нам потрібно їх зробити більш проукраїнськими цим, щоб вони зрозуміли на пальцях, а що це для них? А от якщо Україні не допомогти, що це буде для твого життя, там в якомусь там Вайомінгу, чи там я з ставлю з до Вайомінгу, чи там Тенесії, чи інших штатів. І то, Техас, перше, той думку. же самий Техас. Ви бачили, які розмови були з губернатором Техасу, який там почав качати тему, що ми не слухаємось Байдена, оскільки міграція, ну це зрозуміла історія. Я не кажу так, я не кажу ні. Я кажу, що на цю історію потрібно також поміркувати. Відкидати від, від Хоча Такер Карсен це маніпулятор. Він буде маніпулювати, безумовно, але. Так, як він веде інтерв'ю, основні його аргументи і лінії маніпуляції. Зрозуміли. Можна. Підготуватися можна. Жорстко, емоційна, з таким а, саркастичним тролінгом. Тобто над цим потрібно думати. Це, звичайно, неприємна історія, і так само потрібно Це не пояснити суспільству. Ну, він спочатку поїхав до Путіна, а потім там, хоче у нас інтерв'ю. Але це така сама чесна розмова. Про це потрібно думати. Я не за те, щоб це робити, з кандачка, як кажуть. Але я також за те, щоб не відкидати таких жорстких креативних речей. Оскільки під час війни, от я сьогодні згадував ту історію з Ейнштейном, Стандартні відповіді не працюють. І нам до американського суспільства потрібно достукатись. Можна, звичайно, там працювати. Я от працюю з нашою громадою, там, з польською, хтось ходить по церквам, ну працює, але не так працює, як твіт-маска читають там мільйони людей. І я вам наведу приклад там вчора, по-моєму, я іноді там встигаю подивитися людей, яких я поважаю в Твіттері, Дональд Туск написав американським сенаторам і конгресменам, що Рональд Рейган в могилі якось перегорнувся, якщо б побачив вашу поведінку. І от там цей. І подиві, і я прочитав, оскільки там дуже багато відомих людей, з якими я знайомий, залишили свої коментарі. І зовсім непрості коментарі, ті ж самі республіканці. Але по цих речах можна відчути також їх думку і пробити їх також на слабо. У них теж позиція. В деяких речах доволі слабка. І їм потрібно сказати: ну хочете підсилити Росію? Ну привіт, тоді готуйтесь до китайців, вже готуйтесь здаватися, оскільки у китайців є перспектива мінімум на сто років вперед. Я думаю, що і більше чи є у вас перспектива на сто років вперед, і чи збережете ви своє класичне життя. Ну насправді можна багато про що говорити, наводити американські приклади. Тут потрібно порадити з нашими американськими друзями. Я впевнений, що багато з них там допоможуть, знайдуть цікаві такі речі, аргументи. Добре. Так що поміркувати над цим варто, пане Павло. Я вам щиро дякую за чергову класну дискусію. Мені сподобалось. Я сподіваюся, Навзаєм. я сподіваюсь, нашим глядачам також. До нових зустрічей, Обов'язково ми до вас повернемося. До побачення.